Десь колись, в якійсь країні, де захочете, там буде. Бо у казці та ще в віршах все можливе, добрі люди. Десь колись, в якійсь країні, проживав поет нещасний, тільки мав талант до віршів, не позичений, а власний. На обличчі у поета не цвіла урода кожа. Хоч не був він теж поганий, от собі людина Божа. Той співець, та що робити, відно правди не сховати, що не був співцем поетом ж, бо зовсім він не мив співати. Та була у нього пісня і дзвінкою, і гучною, бо розходилась по світу з того голосною луною. І не був поет самотнім до його малої хати. Раз у раз ходила молодь пісні слова вислухати. Те є слово всім давало, то розвагу, то пораду. Слухаючи співцю Затея, ділом скрізь давали раду. Що могли, то й давали. Він за всього був догодний. Досить з нього, що він був ні голодний, ні холодний.